Вода є, але тільки холодна. На гарячу лінію нашого телеканалу звернулися мешканці багатоповерхівки на вулиці 9-ї авіадивізії. Розповідають, вони вже змучилися гріти воду у каструлях та чайниках. У ситуації розбиралася Анна Мальцева. Набираємо в каструлі воду, гріємо і потім по частям каструлі моємося, чайник набираємося мало. Віктор Васильович самостійно митися не здатний, бо майже не відчуває ніг. Постійно просить дружини носити каструлі на плиту. Каже, змучився від такої незручності. До житловиків звертався з початку опалювального сезону, проте гаряча вода так і не з'явилася. Ні, її давно вже нету. Уже більше року нету її. Лежак гаряча води, взагалі не годний. Я навіть помитися не можу нормально помитися, я сам не двигаюсь, ноги не двигаються. Вона мене до коляски дотягає до ванни, вона ж не може затащити її. Посадити, щоб мене з душу обмити. Не буде ж з кружкою наливатися все время. Цю діряву та іржаву трубу вже давно варто замінити, розповідають сусіди. Кажуть, у жовтні комунікація була в руках слюсаря, проте він просто її перекрив, аби не сталося пориву. Труба гнилая, колышек забит, ремонт у ней подлежит, ее менять надо, никто не меняет, а воды горячей фактически нету, не фактически, а практически нету воды. А ось жители 9-го поверху жаліються на дырявый дах. Идет вода, вот я подставляю ведро, миску и ведро капаю. И вот это видите, вот что вот творится. Житлові проблеми десятки років ніхто не вирішував та нічого не ремонтував, стверджують у керівній компанії «Місто для людей». Тому одразу зі всіма негараздами не впоратися. Покрівлю обіцяють оглянути та у майбутньому привести до ладу. А ось трубу замінять вже незабаром. Дуже часто ми стикаємося з тим, що вдома ми не можемо подати гарячу воду по причині крайнього износу і критичного стану в системі гарячого водоснабження, яка нам залишилась, якби, наследство. На даний момент матеріал був закуплений. Я думаю, сьогодні, максимум завтра, дом буде вже з гарячої води. Анна Мальцева, Кирило Піхно, інформаційна програма «Дзеркало».